Яма на ямі, скрізь калюжі та болото. Ось так виглядає внутрішньоквартальний проїзд між будинками номер 28, 28А, Б та В на вулиці Берегівській. Мешканці обурені. Дорогу не ремонтували жодного разу після здачі багатоповерхівок в експлуатацію. А це початок 80-х років. Це катастрофа, а не дорога. Ой, не ремонтували. Там років 4 назад ямки засипали. Ні пройти, ні проїхати, і якось з таким городом не пасує. Скільки років обіцяють, обіцяють і нічого не роблять. В центрі города і ганьба, що такі дороги у нас в Мукачеві. Люди неодноразово зверталися зі скаргами до місцевих чиновників, зокрема до депутата від свого округу. У бюджеті на 2015 рік були закладені гроші на ремонт. Їх зняли. Я почав питатися, чому. Сказали, поставимо на 16-й. На 16-й рік ми сіли говорити про бюджет. В цьому році робимо Берегівську 64-66 внутрішньоквартальні, бо там ми робимо капітально. На 17-й рік передбачили кошти на Берегівську 28. Все добре, ремонт не робиться. Юрій Кравчук каже, на прохання виборців написав депутатський запит, який внесли у порядок денний та зачитали на сесії. Але більшість депутатів його не підтримали. Я розумію, дуже добре розумію, що я в опозиції. Тому така позиція. Раз ти нас критикуєш, значить той округ, від якого ти обирався, ремонтуватися буде в останню чергу. Депутат від цього округу запевнив, зупинятися не збирається. Буде всіма можливими способами добиватися довгоочікуваного ремонту. І найперший крок підніматиме питання про бездіяльність відповідальних за це чиновників.